У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Верховна Рада України ухвалила законопроект про запровадження воєнного стану. За проголосувало 276 депутатів. Воєнний стан вводиться з 9 ранку 28 листопада. Триватиме він 30 днів до 27 грудня. Впроваджують воєнний стан у 10 областях України. Івано-Франківщина до переліку цих областей не входить. 7 депутатів з Прикарпаття підтримали цей законопроект, ще троє нардепів утримались. До початку обговорення у сесійній залі виступили начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко та секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Дотримуючись також самого алгоритму, за яким здійснювався і прохід 23-25 листопада поточного року. Тоді проблем не виникало особливих, хоча теж було супроводження, хоча теж були спроби блокування, але здійснювати навали, це такі прийоми дії по відношенню до кораблів, здійснювати зіткнення, а тим більше відкривати вогонь, вони не наважувались. Воєнний стан однаковий для всіх країн. Нема особливості України. І відповідно до міжнародної практики, в умовах введення воєнного стану інформується Організація Об'єднаних Націй про тимчасове обмеження прав і свобод громадян. Причому президент наполягає, що це не буде загальне імперативне обмеження, тільки там, де будуть відбуватись військові дії. Що стосується освіти, коли буде загроза дітям, будуть закривати школи. Коли буде необхідно закривати підприємства, будуть закриватись підприємства. Чітке обмеження прав і свобод зафіксовано у 8 статті закону, на який я посилаюсь. Також Верховна Рада підтримала призначення виборів президента України на 31 березня 2019 року. За таке рішення проголосували 298 народних депутатів. У зв'язку із погіршенням погодних умов у області в Івано-Франківську вчора відбулося засідання штабу щодо реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду на дорогах Прикарпаття. Наскільки служби готові до вчасного реагування на проблемні ситуації – далі у коментарях. Якщо говорити на даний час сьогодні про оцих катаклізмів, які можливі 26-27 листопада, то підприємство ПБС, я можу сказати, 100% воно готове. От є залучено 13 автомобілів, нових автомобілів до посипання дороги. На всі автомобілі встановлені відвали, так що дороги, наші основні дороги Н09 Мукачево-Львів і Стрийма-Малига Н10 у нас будуть забезпечені 100%. Ми переконані в тому. Що стосується інших доріг, нас обслуговує облавтодор. Можна сказати, що на даний час в них є матеріальні ресурси для того, щоб обслуговувати ці дороги в дані дні. Є достатня кількість солі і, будемо говорити, така кількість, яка забезпечить, по крайній мірі, в ці дні, це пісок і висівка. Одна проблема трохи є з паливним матеріалом. Підрозділи надзвичайних ситуацій, вони готові до виконання дій за призначенням. В першу чергу це по ліквідації і надання допомоги тим людям, які потребують допомоги і яким є загроза життю і здоров'ю людей. Презентація збірки про роботу з людьми із інвалідністю «Любов у істині побачити та прийняти» відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Розпочнеться вона об 11 годині у готелі «Станіславівщина» вулиці Чорновола, 7. Більше про захід спеціаліст із комунікації благодійного фонду «Карітас» Юлія Федунишин. Івано-Франківськ організовує презентацію збірки «Любов у істині побачити та прийняти». Це збірочка, яка розказує про роботу «Карітасу» з людьми з інвалідністю. Це 7 історій про дітей та молодь з інвалідністю. Чого навчились, чого досягли, де працевлаштувались та яку мрію свою втілили в життя. Ще презентація збірочки, вона припадає якраз на Всеукраїнський день добрих справ. І «Карітас» за підтримки Івано-Франківської міської ради організовує таку акцію «Щедрий вівторок». Кожен може в цей день стати благодійником, зібрати кошти для підтримки дітей та молоді з інвалідністю.
У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Залишайтеся з нами.